уповноважив вас складанням резолютивної частини ухвали, яку оголошує постановила апеляційні скарги з доповнення захисників ВСК Мандеблі та АВК, які діють в інтересах підозрюваного Коломойського. Задовольнили частково ухвалу слідчого судді Шевченка з Коренного суду Києва 27 лютого 24 відносно Коломойського і Людмила Олеговича скасувати постановлену ухвалу по питанню детектива Бюро економічної безпеки України Кирилєнка, погоджене прокурором Офісу Генерального прокурора Демінчуком про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича, задовольнити частково продовжити підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича запобіжний захід тримання під вартою в межах строку досудового розслідування до 25 квітня 2024 року включно. Визначити Коломойського Ігорю Валерійовичу заставу в розмірі 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Заставу може бути внесено як самим підозрюваним офіційно іншу фізичну і юридичну особу і заставодавцем на розрахунковий рахунок Київського апеляційного суду Київ-Солом'яська 2А, код ЄРДПУ. Суду зазначено банк, номер рахунку також зазначено. У разі внесення застави визначено судом розмірі вважати, що до підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича застосовано запобіжний захід у виді застави. На підставі частини 5 194 КПК України в разі внесення застави попасти на підозру Коломойського Ігоря Валерійовича наступні обов'язки: не відлучатися з населеного пункту, якому проживає чи перебуває без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон чи документи, що дають право на виїзд України, в'їзд в Україну. Визначити двохмісячний строк дії обов'язків, покладених судом в разі винесення застави з дня внесення застави в межах строку до судового розслідування. В разі внесення застави з моменту звільнення підозрюваного Коломойського з-під варти, внаслідок внесення застави визначено в даній ухвалі підозрюваний зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити підозрюваним, що з моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрюваний Коломойський вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. В разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, чи не повідомить причини своєї неявки, що порушить інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається до держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України. В разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя суд вирішує питання про застосування до підозру обвинуваченого запобіжного заходу в вигляді застави в більшому розмірі або іншого запобіжного заходу з урахуванням положень частини 7 статті 194 цього кодексу. Зобов'язати начальника відділу забезпечення судового слідства СБУ невідкладно забезпечити проведення повного медичного обстеження підозру Коломойського з метою отримання об'єктивних висновків про стан здоров'я, надати необхідне лікування згідно з медичними рекомендаціями. Зобов'язати начальника відділу забезпечення судового слідства СБУ у разі встановлення лікарями погіршення стану здоров'я підозрюваного Коломойського забезпечити лікування профільним спеціалістам, в тому числі з надання можливості його транспортування до відповідного медичного закладу. Контроль щодо виконання до отримання прав підозрюваного у разі надання йому необхідної медичної допомоги покласти на прокурора, старшу групу прокурорів кримінального провадження. Зобов'язати начальника відділу забезпечення досудового слідства СБУ та прокурора старшої групи прокурорів кримінального провадження повідомити Київський апеляційний суд про вжиті заходи щодо перевірки стану здоров'я підозрюваного Коломойського. Задоволені клопотання Ковальова, Демченка, Шмеля, Камінського, Якименка, Мазур, Пакульчук, Діденка про взяття на особисту руку підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича відмовити. Ухвала є остаточна у старшому касаційному порядку, не підлягає повний текст. Ухвала буде проголошено учасникам провадження 18 квітня 12 годині. Підпис судді судових.